Доброго дня, друзі! З вами Ольга та кіт Марк, і ви на каналі Книгаленд. І сьогодні в мене щоденник для дітей та підлітків 9+. Якщо ваша дитина нічого не хоче, робити та чути, цей самий щоденник для неї. Це перший в Україні щоденник, який зроблений у формі челендж. Так, всі завдання зроблені таким чином, щоб мотивувати дитину його завершити та зробити. Саме тому він так і називається челендж. Цей щоденник не просто щоденник, це друг та порадник для вашої дитини чи підлітка. Так, всі завдання зроблені, бачите, саме щоб дитину зацікавити. Ви знаєте, друзі, саме цей проєкт був зроблений громадськими активістами разом з професійним сімейним психологом, аби підлітки знайшли відповіді на ті питання, які у даному віці їх більш за все турбує. Спочатку цей щоденник планувався зробити чорно-білим, але я дуже-дуже задоволена, що він став повнокольоровим. Так, від тільки погляньте, який він чудовий. Так. Ви знаєте, я спочатку, як завжди, хотіла зробити закладинки, що мені більш за все вразило. Але я зрозуміла, як можна, кожна сторінка дає якусь нову пораду, кожна сторінка відкриває у дитини, мабуть, якийсь талант, так? І як можна якусь сторінку більш сказати, що вона більш важлива, ніж інша. Тому в мене відеогляд такий вийшов, ну, довгенький, так. Тому що я кожну сторінку буду зараз з вами розглядати. Присвячено найкращому, найгіршому віку. Так, нехай всі навколо кажуть, що підлітки – дивні, складні, незрозумілі істоти. Знай, кожен з них хотів би хоча б на день повернутися в твій вік, тому що саме в ньому приховано найбільше скарбів. Все найкраще всередині тебе. І лише тобі по силу це віднайти, розкрити у увімкнути. Так, друзі, і це дійсно правда. Хоча б на один день. Друзі, кіт Марк має свою сторінку в Інстаграм. Я вже в одному із оглядів казала, на цій сторінці більш 10 тисяч друзів. І ви знаєте, для того, щоб більш людей дізналась про щоденник челенджер, я вирішила зробити ось таку, мабуть, маленьку акцію. Якщо ви хочете, щоб ви були у Марка у сторіс 10 тисяч підписників, так, друзі? Я вас опублікую в сторіс, але для цього необхідно підписатися на мій канал та поставити в коментарях щоденник челенджер. Так, ви будете опубліковані в сторіс, буде ось така картинка, буде посилання на сторінку. Ось є сторінка в Інстаграмі, буде посилання на цю сторінку і буде посилання на ваш аккаунт. Ну що ж, друзі, якщо ви хочете, до сторіс. Так, а тепер давайте будемо його розглядати. Так, дуже цікавий і дуже мотивуючий щоденник. До щоденника вдалося органічно вписати теми, які є важливими для підліткового віку. Від спілкування з батьками та однолітками до пошуків власних талантів, самомотивації, самозаспокоєння, вміння не хвилюватися через дрібниці. Так, стоп, далі батькам та дорослим не можна. Приватна територія. Так, ну що, поїхали. Правил не існує, тільки інструкції. Так, це справжній челендж, подолавши який, зможеш пишатися собою. Далі. От, привіт. Можна заповнювати, що я люблю. Часто забуваю, втомлююсь, сповнений сил. Ось тут все можна заповнювати. Так, моє ім'я, моя сила. Це дуже актуальна тема про булінг. Так, щоб дитина знала
які її перші ознаки, так. А чому не можна самому собі подарувати медаль? Так, звичайно, можна. Я достоїн любові, тому що я є, і вписуєш, що ти є, що в тебе є. Так. Мрію, і це працює. Привіт, твій ідеальний день, так? Його можна спланувати, так? О, мої мрії. Ну, звичайно, якщо мріяти, тоді, то мрії всі здійснюються. Так. Мрію. Маю побачити, спробувати, зробити для цього. Моє тіло, моя справа. Що допомагає мені бути прекрасною людиною? Так, я мегомозок. За цей рік я дізнався нове. Я роблю перерви у користуванні гаджетами. Кожній вписуйте так, без гаджетів. Я виявляю творчість коли? Я живлю мозок корисним і смачненьким. Я сплю стільки годин на добу, щоб дати відпочинок мозку. Так, це у нас челендж, щоб отримати нову класну звичку. Вона допоможе бути тобі здоровим. Пій воду і рахуй, скільки ти випив щодня. Досить робити це з собою, винуватити себе, спілкуватися з токсичними людьми, злитися на себе, порівнювати себе з іншими, досить страху керувати моїм життям, витрачати власний цінний час на людей, які мене не цінують. Так, можна вписати ще. Друзяки, о, ну це те, про що я казала. Так, друзі, це можна заповнювати з другом або подругою. Так. Міряться дружби. А що? Є й таки 250 грамів щирості, 2 чашки розуміння, 5 штук підтримок, 2 чайні ложки дурощів на кінчику ножа критики. Так. Майстер фейлів. Провинився і накриває. Я шкодую, що? Пробач мені. Це було неправильно. Надалі я. А ще можна замість тисячі вибач казати дякую і приклади. Бачите? Можна вписати свої варіанти. Так. Сад хороших думок. Ой, їх можна розфарбувати і... Буде дуже гарно. Я достоїн кращого. Я маю право на помилки. Я зможу це зробити. Всім буває страшно. Я достоїн кращого. Я зможу попросити про допомогу, якщо вона мені знадобиться. І так далі. Можна вписати ще свої варіанти. Гайда в мандри. А, Україною. Так. Можна вписати мої улюблені міста України. Хочу побувати ще тут і писати. Так. Карта скарбів. О. Тут ми дізнаємось. Єдина в світі яблуня колонія, природній зелений тунель, утворений навколо залізничних колій. О, це дуже цікаво. Так, справжня пустеля в Україні, один з найбільш відомих дендропарків України і так далі. Ось, мені я закладинку зробила. Так, розмалюй номери завдань, які ти зробив. І це сторінки. Так, мої улюблені скибочки і номер. Місяць щасливої людини. Так, тримай подарунок. Це твій особистий челендж щастя, що розпочинається просто сьогодні. Ці 30 ідей маєш втілити в життя за місяць у будь-якій послідовності. Розфарбуй завдання, які зробив, і ось вам 30 завдань. Так, займатись творчістю, спробуй новий смаколик, виспись і так далі.
Перший день – марафон креативності. Створи власну версію шедевру. Гляньте, який гарний. Так, стиль художниці Анни Бучарелі Шинлової. Другий день – марафон креативності. Так, це в нас можна самому зробити. Третій день – марафон креативності. Ой, дивіться, який гарний мурал. Четвертий день – марафон креативності. Ось український ілюстратор Олександр Грехов. А ти можеш виконати саме так, як бачиш ти. Образ Шевченка. Майстерня творця. Привіт тобі. Чудовий день. Мій настрій. Завдання дня – знайти 12 причин, чому цей день був чудовим. Все дуже просто. Так, у цьому апараті 30 гумок, одна на кожен день. Відслідковуй свій настрій і щодня замальовую гумку у колір емоцій, що домінувало сьогодні. Вигадай назву смаком гумок, використовуючи слова. Накшал солоденький, кислий з причинкою огидний. Так, ось, можна потім проаналізувати настрій впродовж місяця та обери підходящий варіант. Все буде дзен. Так. Твори, малюй, вирізай, складай. Так, випусти пар, фізичні вправи. Місце твого спокою. Інколи швидко заспокоїтися нам допомагає особливе місце. Так, поміркуй про це місце. Можна його намалювати. Щойно ти здійснив свою власну медитаційну мандрівку. Мандруй до цього місця щоразу, коли відчуваєш потребу відновити сили та заспокоїтися. Навчи медитувати свого кращого друга чи близьку людину. День під мікроскопом. Суть криється в деталях. Сьогодні ти крутий вчений, у тебе є лабораторія. Так. Натхнення, подив, енергія. Таке-саке. Супер. Да. Під контролем. Неповторний я. Ціную себе за. Вдосконалюю в собі. Стій. Персональна зона. О. Ось бачите. Персональна зона. Так. Мої правила. Не торкатися мене без дозволу. Не розповідаю особисту інформацію онлайн. Маю право не відповідати незнайомим людям на їхніх прохання та запитання. Не чіпайте мої речі без дозволу. Лише я приймаю рішення про те, хто входить до кола моїх друзів та близьких. Дуже слушні правила. Маю право не говорити по телефону годинами. Чужі домашні завдання не роблю. Не лізу скрізь із порадами. Не дозволяю іншим говорити мені і можна вписати. Моя відповідність – ні. Ні і ще раз ні. Ніхто не любить розчаровувати інших. А що в результаті? Кажемо так, хоч насправді хотіли сказати ні. Але насправді ні можна та треба говорити. 12 способів сказати ні. Ось. Живи з музикою. Мій плейліст. Art Music. О, я оце дуже мені подобається. Але як першого разу я побачила мандруй, так ось відкриваю і все рівно мені мандруй. Так, ріднулі. О, мої крила. Приклей сюди своє улюблене фото і розмалюй свої особливі крила. Читаю. Так, ну це нам... Цієї сторінки нам замало було б, але записую назви фільмів, імена кращих, на твій погляд, акторів або персонажів.
Шафа відкладених справ. Ой, це є у кожного. Мені більше не треба, мені не купили. О, не пиши на повітряних кульках зайві речі, сумні думки та неприємні спогади, яким від сьогодні ти скажеш геть. Так, розвантажили шафи і думки. І що там з твоїм часом? Як часто ти відчуваєш, що справ забагато? Так, встигаю, бо планую. Так, наш драйвовий людяник. Якщо ти все виконував правно та був чесний сам з собою, вітаю, ти вже багато чого досяг. Відтак можеш перейти на наступний рівень. Так, а ось і подарунок для переможця. Віднині цей айсберг твій, персональний. Так, є цікава ідея. Запиши над водою все те, все, що інші знають про тебе. А під лінією води те, чого не знають. Добротест. Візьми те, що тобі потрібно. О, дуже цікаво. Мої обнімашки. Ти вже маєш марафон добрих справ. Я легко зроблю 15 добрих справ за... І треба вставити скільки днів. Календар важливих дат. Ідеї подарунків. Кому, вартість. І перелічити можна. Мої геніальні ідеї. Так, безперечно, у тебе є купа геніальних ідей, що здатні змінити твоє життя та весь світ. Щоб їх не розгубити, записуй їх відразу, щойно вони виникнуть. Так, реальна фантастика. Цей звір схожий на мене тим, що якби я мав крила, просто зараз я б полетів. Так, сьогодні день нестриманих фантазій. Фантазуй вільно. Якби я вже зараз опинився у майбутньому, то жив би в такому місці. І можна підписати, так? Просто бісить. Реально є ситуації, які неможливо терпіти довго. Так, бачите, який колючий кактус. Так, можна записати. Люблю. І крапка. Люблю, коли чую, коли зранку, коли отримую, коли мені кажуть. І можна записати щонайменше 5 твоїх особистих люблю. Так. Рухай тілом. Чи займаєшся ти спортом? Тоді треба записати. Спорт-трекер. Постав собі за ціль вдосконалюватися. Так. Будь-яка пора моя. Приємно згадати. Привіт, зимо. Ідеї для класної зими. Ах, весна, весна. Ідеї для геніальної весни. Так, теж можна вписувати. І літо так само. І осінь. Фініш? О, нарешті. Досить. О, тоді перегортаю сторінку. Так, нас ще чекає. Далі. Бачу ціль. Мої мрії дорівнюють цілі на такий-то рік. Так, ось. Можна побачити. Пропиши собі цілі на рік у 8 сферах життя. Проковтну мамонта. Так, моя ціль, я хочу цього, тому що. І так далі. Коли саме я хочу цього досягти. Так. Отож, варіант мамонта підходить і для формування цілі. З попереднього завдання обери одну, яку прагнеш здійснити понад усе. Сфокусуйся на ній. Так, і подрібни на частини. Часи після мамонтів. О, моя скарбничка, до речі, в нас є скарбничка. Так, навігатор. Перезавантаження. О, це. Що скажеш ти? Запиши власну думку, що може стати крилатою. Так, коли я був у твоєму віці, я хотів, щоб мені сказали. Так, і дають
свої фрази, слова підтримки від відомих українців. Це були неабиякі випробування, але ти впорався і пройшов ще один рівень – крило удачі. Перелік хочу. О, бу-бу-бу. Це у нас сьогодні було. Бу-бу-бу. Для, як дитина сказала, це сторінка для бубуляк. Так, дяка-подяка. Разом. Ой, оце мені дуже сподобалось. То іди для щастя. Запиши тут все, що робить саме тебе щасливою людиною. О, оце нудняшки теж. Каляки-маляки, як казали в дитинстві. Так, нудняшки. Прочитайте, дуже теж цікаве завдання. Супергеройська сторінка. Драйво до навчання. О, ось це дуже цікаве. Так, на сусідній сторінці знайдеш нестандартне оголошення, виріж його та таємно приклеїв у під'їзді або у школі. Впродовж кількох днів спостерігай, що відбуватиметься. Так, прочитайте, друже. А оце вже шифрована твоя скринька. Теж почитайте. Планую вечірку. Ой, наш котик Марк. Так, намалювали нашого Марка, тваринку, ідеальну тваринку. Всім лайкати трекер мого профілю, обери улюблену соцмережу. Тобі. Так, кохання це, ось це що, кохання, зазирнути у майбутнє. Сьогодні майбутнє передбачиш ти. Вигадай щось настільки сміливе, до чого досі не думав ніхто у усьому світі. Моє місто за 50 років, моя країна за 50 років. І все це заповниш. Професія на мільйон. Сміливо вигадуй все можливо. Так потрібно мріяти і йти до своєї мрії. Лист майбутньому собі. Це вже дуже цікаво. Ти неймовірний. Так, розмалюй номери завдань, які ти зробив. Привіт, новий я. Намалюй, яким ти бачиш себе. Автор пригоди. Так. Ось такий він, друг щоденник челенджу. Друзі, з вами була Ольга та Кіт Марк. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей.